Пане Дмитро питає, у вас утеплення даху на мансарді орієнтовано 300 мм. Так. А зробили би 350? Так, зробив би. У мене запроєктовано 200. 200 вже років 15, як не проходить. Ви що? Які 200, блін? Це тільки я не знаю, якщо там якийсь будинок періодичного проживання. Але доведеться робити 350. Які кроки при цьому обрати? 100 на 200, 100 на 100, зверху цвяхом або 300 на 100? Так, стоп. Щось ви кудись не туди загнули, пане Дмитро, вибачайте. А навіщо вам 200 на 100? Кроку вона працює на вигін. Тут головне висота, нафіга тут 100? Це який у вас прольот повинен бути? Ні, коли ви формуєте дах, намагайтеся, щоб прольоти були все ж таки там 4-5 метрів. Тому що інакше це вібрація, динаміка на даху, це не дуже гарно. Тобто, і коли ви робите дах, це або наслонна крокова, або ви формуєте ферму. От, тому, знову ж, треба подивитися по конструктиву. Але у мене великі сумніви з приводу ваших 100 мм. Це дуже великий місток холоду. Навіщо? Ми зазвичай от, використовуємо 200 на 50, і то доволі часто достатньо було б і 40. Но останні роки ті, хто ріже дерево, вони ріжуть от, 50 на 200. А якщо 200 на 40, то треба вже під замовлення, під заказ. Розумієте? Кроква 250, скажімо так, вона на сьогоднішній день може вартувати дорожче в кубі, ніж на 200. Тому що, щоб зробити вам крокву 6 метрів 250, це повинно бути дуже гарне дерево. Дуже гарно. А його з кожним роком все менше і менше. Тому ми в наші проекти закладаємо крокву 200 мм. Це товщина загального утеплення 200 мм. А потім ми набираємо товщину вже перехресним утепленням. І от з перехресним утепленням у вас може виникнути, відповідь вам може надати, яке внутрішнє оздоблення. Дивіться уважно. А от можете подивитися у мене за спиною, наприклад. Да? От бачите. Тобто в залежності від того, яке оздоблення. Якщо у вас буде фальшбрус або там вагонка, дуже важливо, щоб рейка отут пішла перпендикулярно до вашого малюнка. Бачите? І виходить так, що коли ви набираєте перехресне утеплення, останній шар повинен бути перпендикулярно. Зрозуміло? Якщо ви робите гіпсокартон, там не так принципово. Бо гіпсокартон ви можете причепити і так, і так. Тобто нема проблеми. А от вагонка може вам задати. Ісходячи із цього, ви обираєте кількість шарів перехресного утеплення. І дивіться, чому я про це відомовував. Значить, перше, у нас іде кроку. Дивимось з вами, ну, в розрізі, да? Намалюю так, дві крокви. Наступне перехресне утеплення у вас може бути або 50 мм, або 100 мм. Працювати з брусом на 100 мм, ну, я скажу вам так, важкувато, насправді. Тому от, якби я набирав 350, то я би це робив з брусом 50 мм. З ним працювати легше. Тобто ви фіксуєте його до крокви, ніяких проблем. Потім наступний шар з сміщенням. Ви знову фіксуєте до цього бруска. От. І наступний шар ви вже виставляєте на П-образках в цьому напрямку. От бачите? Тобто саме П-образками ви компенсуєте оці от нерівності. Ось. Зрозуміло? І вагонка у вас проходить от в цьому напрямку. Ну або фальшбрус. Ось вам. Приклад. Пароізоляція в залежності від того, як ви набираєте, які матеріали ви використовуєте, можете подивитися у мене вебінар по мансарді, вже на цьому каналі він є, і я там розповідаю про те, як набрати, щоб на мансарді був мінімальний ефект, парникового ефект. Я багато років веду вебінари з цього місця, і ви можете слідкувати за іспариною на моєму лобі. От коли знайдете, знаєте, що на мансарді було спекотно. От може одне відео за всі ці роки ви і знайдете влітку. От. Але так, в принципі, ми себе комфортно почуваємо, тому що я роблю мансарду так, як я розповідаю на своїх вебінарах. Зрозуміло? Щоб зменшити парниковий ефект. От. Але в залежності від того, які матеріали ви використовуєте, який напрямок фінішного оздоблення, ви обираєте або такий підхід.
Що робити, якщо вам треба, наприклад, вагонку в іншому напрямку? Ви можете, наприклад, перший брус зафіксувати вздовж вашого вздовж крокви. Таким чином набрати загальну товщину 250 мм. Якщо ви можете замовити 250, це добре, але я скажу вам знову ж, чому бажано 200. Справа в тому, що 250 дуже важко тягати. Це пісець просто. Тобто хлопці зривають спіни, грижі заробляють. Тому що дерево приїжджає не сушене, воно свіжепіл, воно підв'ялене, воно може бути просочено. І якщо велика кроква, тягати важко. У нас був в тому році дах, я показував відео, результат цього даху. Є відео, як я лажу по цьому даху. І у нас там вперед деякі крокви були закладені саме 250 мм по несучій здатності. Тому що там керамічна черепиця, великі прольоти, наслонені крокви. І я скажу вам так, було важко. Тобто хлопцям реально було важко, тому що крокву треба крутити, вимірювати, зарізати. І це значно збільшило трудоємкість праці. Простіше виставити крокву 200 і прикрутити брусок 50. Це просто простіше. І от якщо ви крутите перший шар не поперек крокви, а вздовж, да, то блакитний відповідно у вас в іншому напрямку і червоний у вас в іншому напрямку. Тобто таким чином ви і обираєте тип перехресного утеплення. По суті, два рази перехресного утеплення, ну, більше ніж достатньо. Тобто третій він не є обов'язковий. Тому обирайте по тому, яке у вас буде фінішне оздоблення.